Ну що, будемо розпочинати другу половину нашого ранку. І я думаю, що перед тим, як познайомити вас із нашими гостями, то хочу сказати, що ми знаходимося онлайн у соцмережі ВКонтакті, записані ми як телекомпанія «М-Студіо». Можете обов'язково писати нам, і можете писати нам навіть на стіну, робити записи, задавати питання нашим гостям. Ну і, звичайно, не забуваємо про номер телефону, який ви бачите на своєму телеекрані. Дзвоніть нам, активно долучайтесь до нашої розмови, а я вже розпочинаю нашу розмову із гостями. Доброго ранку. Доброго ранку. Нас сьогодні багато, троє чоловік. Ось будемо знайомитися. Ну, я знаю, Артема вже всі, напевно, впізнають, по тому, що ця людина займається активно велоспортом. Ну, а з вами також будемо знайомитись. Скажіть, будь ласка, ви є представником генерального спонсора велозмагань. Розкажіть ось коротко, для чого ви долучаєтеся до таких велозмагань? Доброго ранку всім. Мене звуть Тетяна Бомбушкар. Я являюся представником генерального спонсора компанії Flex. Ми дуже активно підтримуємо Артема вже не перший раз. Ви вже всі знаєте, що у нас проходили змагання минулого року. Це було в вересні. Це гран-прі Мукачево. І нам дуже сподобалася співпраця, і ми вирішили продовжити підтримку такого класного міроприємства. Отже, для нас це дуже важливо в тому плані, що наші працівники не дуже активно користуються цим видом транспорту, і ми бачимо, що дуже багато працівників приїжджають на велосипедах, і ми хочемо їм надати таку можливість прийняти участь у цих велозмаганнях. Угу. А самі катаєтесь на велосипеді? Мій син катається. У мене в планах почати кататися на велосипеді. Я думаю, що Артем цьому посприяє, він навчить мене проходити важкі траси. Так. І ви так само будете долучатись до цього велозмагання, чи ви так збоку будете фотографувати, дивитися, як проходить це? Я думаю, що це буде дуже хороший, позитивний досвід для мене. І я вже на наступні велозмагання обов'язково буду приймати участь. Добре, тоді будемо говорити за самі велозмагання. Думаю, Артем нам підскаже, що це за велозмагання. Розкажи. Ну, в общем, это был запланирован изначально просто как МТБ-марафон обычный такой областного значения, но сейчас уже он перерос в международное событие, потому что уже у нас много иностранцев регистрируется, и не только международное, но и всеукраинское. То есть из небольшой идеи сделать небольшое соревнование, небольшое мероприятие, получается уже серьезный такой ивент. Около 200 человек уже зарегистрированных, несмотря на всю погоду, вот, обещающую нам такие награды. Ну, мы пометили, так, зі снігом нас зустрічають весна. Як кажуть в народі, що весні пора вже менше наливати, тому що вона вже і так чудить. Ось. Ну, это велоспорт, это экстрим, это маунтин байк. В принципе, это те эмоции, которые можно получить. Вот. Угу. Про саму концепцию, формат змагань. Получается, это двухдневный вело-уикенд. Первый день полностью посвящен детям. У нас будет 14 детских категорий. Угу. То есть это не то, что там какие-то соревнования, какие-то там официального уровня. Это соревнования для детей, чтобы у детей было желание кататься, желание заниматься активно каким-либо видом спорта. То есть у нас все уже участники получают приз. То есть зарегистрировался, пришел, получаешь номер и получаешь сразу автоматический приз. Ну и за первые три места в каждой категории отдельно, конечно, наборы целых призов. Угу. У нас есть фотографии, до речи, этих призов. Ось, что это у каждого будет, или это дитячие? Это велофляги. Это профессиональные велофляги, настоящие, угу, с которыми профессиональные гонщики ездят на велогонки. Вот это наш партнер из Киева. Команда есть такая у нас профессиональная, Кольс. Вот они нам предоставили такие фляги. Угу. А вот с этим? А это у нас такие кружки. Это уже на второй день, в воскресенье, кто финиширует наш марафон «Три замка Закарпатья» и туристические, и спортивные маршруты. Всі учасники отримують от по такої от кружечки на пам'ять. Угу. Ну, ще до самих учасників, вік учасників. Тобто, я так розумію, діти теж можуть брати участь. Ну, у нас представник я один із. Да. Ось сам про сам вік. Діти у нас від 2 до 17 років. Тобто, з 2 років на велосипеді? Да, да, 2 роки – це біговел у нас категорія, 2-3 роки. Это самая яркая категория, это самые вообще там пацаны и девочки такие, которые стоят, роют ногой асфальт на старте. Вы
спостерігали саме, хто на цих велобігах приймали участь минулого року в вересні, то там емоції просто у дітей зашкалювали. Тобто їм просто прийняти участь, коли вони бачать, що вони стартують, їх зустрічають батьки, вони надзвичайно задоволені. Угу. Як проходить реєстрація? Я так розумію, не тільки кожен там з Мукачева хоче там долучитися, і як ти кажеш, це міжнародне вже, да, міжнародні вже змагання. І так само, я розумію, з Флекса буде? Так, обов'язково. У нас наші працівники дуже активно реєструються. Вони мають можливість отримати інформацію як з джерела Facebook, так вони мають і оголошення у нас на підприємстві, вони рекламують своїм друзям. Угу. Реєстрація проходить репости, дуже активно. Репости, лайки показуєте всім. А сам процес реєстрації як проходить? Ну, там де можна? Є страниця в Facebook «Три замки Закарпаття», і там вже є ссылки на реєстрацію і на Мукачівська «Сакура Рейс», там ми назвали дитячу гонку. Вона буде проходити в парку, вокруг Сакури. Іначе взагалі не виходить назвати. Добре, а як можна знайти, наприклад? Ну, я розумію, там веду, хтось може неправильно веде. Можливо, через... «Три замки Закарпаття». Взагалі, ну, тоді... просто в поисковике «Три замки Закарпаття» ну, по-любому викине. У нас унікальніше. А ви спеціально вибирали назву, щоб зразу вибило? Ну, спеціально, не спеціально, але як-то само собою. Я не знаю, чому до мене ніхто такого не придумав здесь, щоб взяти і «Три замки» об'єднити в такій гонці. Меня что вдохновляет, то что 150 километров от Мукачева здесь, у наших соседей в Словакии, в Польше, вот такой вот формат марафона, именно МТБ-марафона по бездорожью, там, с посещением каких-то таких культурно-исторических ценностей. Есть очень много таких вот марафонов, кубков, они собирают один марафон по 5-10 тысяч участников. Угу. То есть это в регион приезжают каждый месяц 5-10 тысяч человек со своей семьей, катаются там, получают удовольствие, оставляют там деньги. Але це, якщо йде по бездоріжжю, то я так розумію, що це має бути потрібні якісь такі спеціальні велосипеди, спеціальні там рами, спеціальні... Это mountain bike, это горный велосипед. Ну, я розумію, але ну, кожна людина, ну, наприклад, на звичайному велосипеді я би зміг подолати таку трасу. Ну, звичайний велосипед, а який? Ну, це, я не знаю, тормоза, я не знаю, 18 передач. Він не рахується ж гордим. Ну, це іменно велогонка для горних велосипедів. Тобто, маунтин байк, якщо є хороший велосипед, і він в хорошому стані, все справно, тоді можна стартувати. Як туристичний, так і спортивний режим. Тобто, це не велопробіг, який робиться по місту. Це серйозне вже таке мероприятие, де каждый может попробовать, ну, свои силы, во-первых, может в чем-то себя преодолеть, и потом уже в следующие выходные за кружкой пива рассказывать всем бурам. Ну, це одно із потрібних речей, які потрібно робити. Добре, є в нас ще найменший учасник, ну, не найменший, а один із молодших учасників, звати його Микола Зайкан. Він сам учасник змагань. Ось тепер розкажи, ти перший раз береш участь чи вже до того їздив? Я вже брав багато участі, коли було, коли я робив гран-при Мукачева, коли я робив Артем Топченюк, і ще там різні були всякі змагання. Угу. Ось, перші змагання, на яких ти ось ти був, розкажи, як ти їздив, і взагалі, хто, мама підказала, що ти сам захотів? То мені мама підказала, десь я видів в інтернеті, чи реклами були. І я так узнав, і я пішов туди. А як твої однокласники ставляться до такого? Я їм теж все розказую, якщо якесь є мероприємство, чи ще щось, я їм кажу, бо вони теж люблять дуже велосипедний спорт. Угу. Вони теж їздять з тобою, чи вони Майнкрафт вдома грають? Та ні, ну, деякі є, що Майнкрафт бавлять і все таке. Ну, а більшість є таких, що їздять зі мною там в парку, чи там, де, я не знаю. Ну, а чим тобі подобається такий велосипедний такий спорт? Ну що, це, може, по бездорожжю кататися, там,
Коротше, крутой. А в тебе є якісь, там кумир, я не знаю, на Ютубі зараз дуже багато відео є, як катаються по бездоріжжю, скачуть на велосипедах і так далі. О, ні, такого я не дивлюся. А ти таке не дивишся? Ну, правильно, будеш своє знімати, значить. Артем, як проходить відбір учасників? Ну, я розумію, що там можуть бути і професіонали. Ну, як людей поділяють на професіонали, непрофесіонали? Ну, реально професіонали зразу видно. Там є 7 категорій, і професіонали, виходить, їдуть окрема група, є еліта, і є любителі від 18 до 35, є від 36 до 45, 46+. Так же само по жінкам. Тобто еліта – це окрема категорія, вот, любителі – це окрема категорія. Ще 3 категорії по жінкам, 4 по мужчинам. Це на марафоні, на МТБ-марафоні. Про саму трасу. Що це за траса? Сама траса. У нас 2 є маршрути. Значит, я первый расскажу за спортивный маршрут. Он такой у нас довольно внушительный. Он охватывает практически весь Мукачевский район, 13 населенных пунктов. Это мы стартуем торжественно на Паланке, а технический старт уже будет возле горы Галиш. Это уже на выезде, там, где у нас пост ГАИ. Там вдоль этой горы поехали по бездорожью в сторону Лавок. То есть мы захватываем Лавки, Лохово, Бобовище, Грибівці, Ільківці, Лісарню, Кліновець, Абаву, Косино, Грабівницю, Карпати, Чинадіїво, Кольчина. Это вот только спортивный маршрут. И по территории трем замкам так же само он проходит. Будет несколько пунктов питания на этом маршруте. То есть все участники, которые едут, могут тормознуться, выпить водички, перекусить там всяких бисквитиков и поехать дальше. Наш туристический маршрут, он немного полегче, там не надо там карабкаться в горы особо. Ну так, пару подъемчиков. Это мы выезжаем из Паланка, когда едем по городу по набережной, и заезжаем на Киндрышово до Куштановицы, потом в Коропец спускаемся, Кучава, и Быстрица, Вельховица, и едем вдоль горы там такими красивыми местами, старой мадярской дорогой, такой еще при Австро-Венгрии построено, доезжаем до Карпат. И оттуда опять также возвращаемся в Чинадиево и едем через Кольчино. В Кольчине, кстати, мы тоже посещаем очень интересное место такое. Первая электростанция на Закарпатье там есть. Я об этом не знал. Я тоже никогда не Я сейчас, когда начал работать вот над организацией этой гонки, то есть я постоянно там встречаюсь с сельскими головами, потому что очень много вопросов по безопасности, по обеспечению гонок нужно сделать. Тут, ну, сам ничего не сделаешь. Весь этот марафон – это, ну, плод работы вообще огромного количества людей. То есть наши партнеры и спонсоры, которые в нас верят, нам дают возможность это делать. И потом это работа и мэрии, и райдер-администрации, и всех вот этих сельских гулив. Потому что невозможно просто так взять, стартануть и поехать. Нужно полностью обеспечить безопасностью, медицинской помощью. Это, ну, и это бригады МЧС тоже будут дежурить по трассе, потому что это экстрим. Ось, про те, чи взагалі відбувалося колись на Закарпатті такі велозмагання? Что-то похожее было несколько лет назад, называлось марафон «Король гор». Вот это было в Ужгороде, там, Невицкий. Ужгород, Невицкий. Вот, вот это я об этом слышал, что что-то было все-таки. И оно десь там затухло, напевно, да, так? Да. И ты решил відродити традицию, але уже в Мукачеве, я так понимаю? Не, я ничего не возрождал. Я ехал раз на тренировке, увидел три замка, думаю, блин, я на тренировке три замка проехал. Замутить бы тут гоночку. И все. А потом я уже узнал, что было вот этот вот раньше соревнование какое-то, то есть там очень много сталкиваясь с трудностями, с непониманием там у местного населения насчет этих гонок, потому что здесь этой культуры нет. Вообще люди не понимают много, чего я хочу добиться этими гонками. Но тем не менее, самое главное, что очень много людей уже находится понимающих, которые вот буквально как в пример. Мы ездили вчера в Чинадиеве, был, и там меня возил начальник громадского формирования, чтобы расставить людей по опасным местам, по селу, потому что будут проезжать.
И он столько и говорит, и тут надо поставить, и тут надо поставить, и тут надо поставить. И я как бы переживаю, говорю, слушайте, может, не надо столько людей. Он говорит, да как, ты что, это же престиж нашего села, да, это круто. Если это сейчас пройдет хорошо, и мы поможем, чтобы это прошло хорошо, это же еще можно провести, это же еще люди поедут. То есть, ну, вот такие уже позитивные встречаются. Чего очекуете от змагань? Ох, зараз останні тижні така нервна. Ну, чесно, стартанути, ось, ну, я думав, що це спочатку були ну, звичайні змагання там, між Мукачевим, там, Ужгородом. Ну, з'їжджаються люди з Закарпаття, там, можливо, з інших областей так з'їхалось. Тут міжнародні змагання, тобто тут ну, дійсно можна і на нервах сидітись. Ну, дело в том, что это большой плюс для, скажем, велокомьюнити Закарпаття, для велокомьюнити Мукачева, в частности, потому что если сидеть и вариться в своем соку, то есть никакого свежего притока нет, ни с кем не общаться, то ну, нету никакого результата, нету развития абсолютно. А когда вот здесь, в Мукачево, собираются разные люди с разных регионов, разных стран, во-первых, это новые знакомства какие-то. То есть это, блин, это интересно. То есть даже на гонке можно познакомиться. Где-то вместе упали, раз уже и все. Ну, нифига себе, ну поехали. Як у фільмах. Впали разом и одружились, але не с чоловіками и жінками. Ось, коротко ще раз анонс змагань. Де відбудеться, коли реєстрація, де можна зареєструватися, хто може приймати участь і пару теплих слів для наших телеглядачів від кожного. Ну, 22-23 апреля, это суббота и воскресенье, в Парке Победы 22 числа с 10 часов начинается у нас уже регистрация, и в 12:30 уже будут первые старты. Ну, вот примерно в такое время, спокойно, чтобы люди подтягивались. Ну, регистрация на месте. То есть, ну, лучше всего регистрироваться через интернет. Опять же, ищите в Фейсбуке «Три замка Закарпаття» или на мою страничку. Можно просто зайти, там все время есть репосты от страницы официальной. На второй день воскресенья в 10 часов начало регистрации, в 9:30 на Паланке начало регистрации. Там прямо торжественная часть открытия. И в 11 часов это будет, и в 11:30 уже непосредственно старт. Угу. И поехали. Від вас коротко. Я би казала, що долучайтеся обов'язково, реєструйтеся, тому що це цікаво. Це дуже хороше проведення часу зі своєю сім'єю. Агітуйте наших діток, своїх діток, взагалі всіх своїх знайомих до здорового способу життя. Це обов'язково. Емоції позитивні вам гарантовано. А якщо будете дуже старатися, то ще й дуже хороші і цінні призи. Ну, призи – це найголовніше, напевно, те, що, так, я не знаю, завлікає якось людей. Ось, тому що ну, залишити без подарунка можна нікого. Я ще забув сказати дуже важливу штуку, що коли марафон тут буде проходити по всім цим населеним пунктам, буде фінішний городок працювати в парку «Перемога», там, де і дитячі змагання будуть. И там будут выступать из разных фитнес-клубов инструкторы, и клиенты, и вообще может туда долучиться в эти соревнования, такие мини-соревнования, любой участник. То есть там не будут там, какие-то там жесткие. Ну вот, ясно, там жим тяга, там жим лежа 130 кг, такого не будет. Такого нет, не, там будут там сайкл, TRX, такое вот, степ, тайбо даже. То есть это все будут новинки фитнес-культуры, которая у нас сейчас начала развиваться в городе. І до цього можна буде спокійно долучитися? Так, да, можна. І там будуть розігруватися теж всякі такі прикольні абонементики в ці спортзали і цінні призи теж. Там будуть ведучі, які будуть в прямому часі розказувати через вайбер-групу у нас по всім контрольним пунктам, відправляються номера гонщиків, а вони одразу вже от тут вот на місці розказують, де хто їде. І, опять же, будуть розіграші і вікторини, от, посвящені от велотемі. И за них тоже можно получить призы, которые любой желающий, который придет туда и просто так поглазеть, может уже себе что-то как-то зацепить в велоспорт. Еще одна чудова подія для нашего міста. А теперь ты, Микола, теперь расскажи всем, чего треба заниматься и чего треба кататься на велосипеде. Кататься на велосипеде для того треба, щоб бути здоровим, щоб не хворіти, щоб не поправитися, бути все в формі. І все. І все? А що треба, щоб прийти на гонку?
то треба шльому дійти, щоб ти десь впадеш, щоб предохранити себе, щоб ти не поламав собі там щось таке, перчатки одіти. Ну, там предохранитися треба. Правильно. Нехай буде це так. Так. Всі зрозуміли. Ще раз повторюся, дуже чудова подія буде стартувати в нашому місті. Ви сьогодні почули, що це буде відбуватися. Нагадаю, в нас в гостях була Тетяна Бомбушкар, це представник генерального спонсора велозмагань. Далі Артем Топченюк, організатор велозмагань. Ну і, звичайно, Микола Зайкан – це учасник змагань, який поряд зі мною сидить і говорить, що не потрібно грати в відеоігри, а потрібно кататися на велосипеді, тим більше на таких крутих велозмаганнях. Будемо прощатися з нашими гостями, але не будемо прощатися із вами, шановні телеглядачі, але, адже далі вас чекає дуже-дуже багато цікавого. Ну і, звичайно, сюжет від нашої колеги Світлани. Хто кого? Дівчата або хлопці? Хто розумніший? Дивіться далі.